Самі замотали чемоданчики, ось так. Дуже економно вийшло. 30-40 крон. А так би вийшло 160 тут от за один чемодан. А так за 2-40 крон. А що вибираєш? Невже ми не будемо їхати до літака на автобусі? Це так добре? Гой! Летимо ми зараз в Амстердам, а потім летимо з пересадкою трохи в наступне місце. Можете поки здогадатися, яке. Побажали нам хезький лед. Не встигли взлетіти, так вже черга зібралася в туалет. А ви часто ходите в туалет одразу після взльоту? Авіакомпанії бувають різних видів. Я маю на увазі, що є лоукости, а є ні. І от цікаво, як зрозуміти, що вода чи їжа безкоштовна або коштовна. Поки немає ніяких. Пройшли там можна за, не знаю, 3 секунди. За одну хвилину, мабуть, дав офіцеру паспорт, а він мені каже, ту Київ, а я йому кажу, no man, no. От. І, собственно, гуляємо по аеропорту. Просто поліція в аеропорту. Мотор-камера. Зараз послухаємо, що нам дядька розкаже. Це нас викликають, йдемо. Взяли два вегі-бургера, і вони дуже ситні. От прям дуже ситні. З великою порцією картоплі. Заплатили за це 12,5 євро за новенький. Якщо хочете спробувати якісь новенькі смаки, то приходьте. Заклад. Batch Kitchen. Щось там. Тут навіть є безкоштовне з'єднання. Вихід в інтернет. На бібліотека є. Де? Тут вон там. А, вон там бібліотека. Аеропорт. Вон там. Ну що, просто йдемо. Ми вже в літачку. Дали нам подушечку і плітик. А що ще? Ні, нічого. Дали подушечку одноразову і одноразовий плітик, мабуть. Можливо, дозволять з собою забрати. А тут екранчик, поверни. Тут екранчик. Як крутий. Різними мовами. Так, постав мені китайську, щоб я потім сидів і розбирався. Ні, дякую, мені не треба. Мені постав, будь ласка, англійську. Все, ладно. Дякую. Welcome. Літак дуже здоровий, якщо бачиш. Він прям дуже здоровий. Ми десь в хості сидимо. Вон там віконце. Оце тут довге крило, ти казав, у чехів довге. А ще знайшов тут розетки є, дві, здається, на три сідушки, але вони по 110 вольт, це, здається, американський стандарт, тому, не знаю, може вони ведуть якийсь перехідник, я дуже надіюся. Так виглядає літак після того, як люди його покидають. Дуже багато мусора. Все як завжди. Bye. Thank you. Виглядає у нас літака, там люди стоять, працюють. Будуть точніше працювати. В общем, пройшли там кастомс за 2 хвилини. Вийшли із літака там, обійшли ось так весь. І там знову зійшли. І тепер треба чекати 20 хвилин і знову сідемо на той самий літак, з якого прилетів. Для того, щоб пройти таможню в Індонезію, потрібно заповнити деяку декларацію, таку папірець. Перші кроки на Балі. З бозончиком. Незрозумілі відчуття поки, бо на вулиці темно, а тут жарко. Я думаю, нам кудись не туди прямо. І тут якийсь здоровий хол.
Дуже здоровий аеропорт якийсь. Аеропорт на Балі. Дуже душно.